Допомогти людині, якій стало погано до приїзду швидкої. Працівники Закарпатського апеляційного суду пройшли тренінг із надання першої медичної допомоги. Ми вирішили запросити працівників Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги, щоб нам, можливо, комусь нагадали, хтось це колись вивчав, можливо, хтось давно, хтось недавно, в силу свого віку, прийоми надання, як колись ми називали перша медична допомога, зараз це домедична допомога. Це потрібно для працівників апеляційного суду так само, як і будь-якого працівника в судовій системі, тому що виникають різні ситуації, коли людям стає недобре, скажімо так, під час проведення судових засідань. Пан Микола працює у Закарпатському апеляційному суді. Каже, що такі тренінги обов'язково має пройти кожен, адже від знання елементарних прийомів до медичної залежать і результати подальшої невідкладної лікарської допомоги та лікування. В нашій діяльності я вже був неодноразово свідком, благо не бачив людину без свідомості, але дуже часто бачив, як людині раптово стає погано, викликалася швидка допомога. І відповідно, Бог милував спостерігати тяжкі наслідки, але тим не менш це дуже важливі курси. Я взагалі трохи теж володію інформацією, але ніколи не буду зайвим, скажімо так, повторити, оновити знання. Такі тренінги для працівників екстреної медичної допомоги традиційні, адже вони часто організовують подібні. Медпрацівники кажуть, вчасна та правильна допомога людині, якій стало зле, може врятувати життя. Його актуальність насправді є завжди дуже високою, тому що досить часто трапляються випадки, коли немає кому допомогти, а речі такі, як навіть аварії, будь-що може статися в будь-який момент часу. І відповідно у Європі, наприклад, ці курси вони є дуже поширеними і на рахунок цього проводиться досить велика просвітницька діяльність, щоб якомога більше людей могло взагалі надавати хоч якусь допомогу. Працівникам Закарпатського апеляційного суду нагадали про основні домедичні маніпуляції як на манекені, так і на людині. Захід приурочили до Всесвітнього дня невідкладної допомоги, який проводять щорічно у другу суботу вересня.